шаришь. Когда шаришь про спорт. Олександр Панченко номер 8. Фалі. Владислав Фалі. Радченко номер 7. Владислав Олексій Свідерський. Удар! А не вийде, не вийде довго протриматись. Постріл. Ну, зараз як Командиров обіграв команду. А, ні, перепрошую, Командиров, це Радченко. І, чесно кажучи, я трохи здивований таким моментом, бо... Ланченко! Матюша? Що вийшли? Вийшли, вийшли, прийняв м'яч. Зар. Питання. Го, непогано! Та не показується кривоці, тварі до мене! Коль, рухніть, Матюша! Понятно, ново розпочався другий тайм. Зустріч! Удар забитий. Удар. І Олександр йде вперед. 1-1. Обігрує опонента свого, пробиває. Удар. Удар. І ось. Ось вам і гол. Ось вам і гол. Не гледіли освітка. І освітюк. І забудь. Удар. Ось є. Спробуємо. Знову удар. Ось він перший на м'ячі. Свідерський праворуч. Освітюк. Освітюк пробиває. Просто були 2-0 вихід. Пірюков на Радченка і Радченко. 1-1 рахунок зрівняв. Радченко рахунок зрівняв. Тарис. Радченко пробив. Де удар, але сьогодні я хочу нього грати за кулачки. Удар. Удар. Хочу на поведенку. Усін. Русін. І один в один. Один в один вихід. Обходить Панченко, Панченко, Панченко. Пані та панове, завершується у нас зустріч між колективами. Легіон та футбольний клуб «Неізбіжність» 1-1. Нічия. Ром, ну сьогодні нічия, так вистояли, відіграли другим номером усю гру. Як тобі результат цієї зустрічі? Результат, я вважаю, більш-менш положительним, тому що у нас була ставка зроблена на це. Ми знаємо, що це хороша команда, вони набрали вже дуже багато очков і відіграли, наскільки я пам'ятаю, у них було дві гри, вони обі гри відіграли з великим счетом, з великим розгромом. Ми робили ставку на те, щоб не пропустити, ми робили ставку на контратаки. У нас вони були, особливо в першому таймі, ми дійсно питалися, старалися. Наш план на гру повністю вдався, ми відіграли дійсно, я вважаю, дуже хорошо. Це положительний для нас результат. Команда грала не зовсім красиво, було дуже багато фолов, дуже багато фолов не було навіть назначено. Я не знаю, куди смотрел, правда, суддя, но это уже типа его немного дело. Ну а так, игра была вполне хорошая. Який момент став ключевым у цієї зустрічі? Гол вашої команди? Нет, наверное, гол их команды был ключевым, потому что после него мы поняли, что нам обязательно надо будет забивать. Мы не планировали вообще пропускать, мы не должны были играть 1-1. Поэтому, наверное, этот момент был переломным. Кто сегодня став главным героем цієї зустрічі? Наверное, главным героем был наш капитан. Он и забил все-таки гол, и руководил всей игрой, поэтому за это надо его благодарить. Это его тактика, это его была наработка. Дякуємо вам за интервью, бажаємо успехів у наступних поєдинках. Шаришь. Когда шаришь про спорт.